Капличку Святого Миколая у третій школі облаштували впродовж семестру. А сам задум створення святині виник у кінці минулого навчального року, каже директор закладу Любов Бажук. Це наша спільна праця, спільний задум батьків, учнів, вчителів. Оскільки школа наша розробила програму «Школа родини», то це є нашим одним із перших, можна сказати, виявів спільної творчості, спільної праці батьків, дітей, педагогічного колективу. Хотілося б сьогодні подякувати щиро всім, хто доклав зусиль, енергії, терпіння, творчого мислення, творчої фантазії до цього такого потрібного, як я вважаю, моменту. Це перш за все хотілося б подякувати голові батьківського комітету пані Труфанюк Стефанії, також батькам, особливо родині Кучерук, які всією родиною працювали, оформляли капличку, підказували, десь своє бачення виявляли в цьому плані. Довгоочікуване освячення каплиці провів декан греко-католицького собору святого архистратига Михаїла отець Іван Остафійчук. Також на відкриття цього сакрального кутка прийшли учні, вчителі, родичі дітей та працівники управління освіти. Сьогодні ми освячуємо нашу капличку і сподіваємося, що вона нам усім допоможе в зростанні рівня духовності серед учнів, серед підростаючого покоління, що вона нас буде охороняти, оберігати, допомагати нам в такому нелегкому навчально-виховному процесі в нашій школі. Ну і сподіваємося на подальшу співпрацю школи, родини. З Новим роком, з різдвяними святами, всіх благ і Божого благословення. Нещодавно у загальноосвітній школі номер 3 сталася ще одна приємна подія. У навчальний заклад завітала в гості казка. Таке театралізоване дійство організували учні початкових класів. А глядачами були юні вихованці дошкільного навчального закладу номер 2 «Дударик». Поміж казками організатори проводили для діток різноманітні конкурси, вікторини та ігри. Однак самі ж артисти теж не залишились без уваги. Для них вихователі «Дударика» підготували солодкі подарунки.